На Буковині жінка намагалась незаконно переправити чоловіків через кордон. Свої послуги провідника до Румунії оцінила у 4,5 тисячі євро. За ці кошти вона доставила двох мешканців Івано-Франківської області до кордону та вказала подальший маршрут руху поза пунктами пропуску. Однак потрапити за кордон їм не вдалося. Двох чоловіків виявив прикордонний наряд на ділянці відділу Порубне. Порушників затримали за 200 метрів від державної межі. Подальшому правоохоронцям вдалося затримати буковинку, яка доставила чоловіків. Відносно чоловіків склали матеріали про адміністративні правопорушення. Жінці ж загрожує кримінальна відповідальність.